Шановні пані та панове, хвилинку уваги. Щойно у швейцарському місті Лозанні завершилися третій юнацькі Олімпійські ігри, де вдало виступили представники України, серед яких було 6 вихованців дитячо-юнацького спорту міста Дніпра. Так, в складі команди, інтернаціональної команди з хокею 3x3 виступала вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Поліна Лубенець. І сьогодні керівник... По порученню председателя Дніпропетровського обласного совету, депутата Дніпропетровського обласного совету, ми тебе награждаємо іменними часами Дніпропетровської області. Так держать, тільки побідити. Нашу пару бронзових призерів на юношеських олімпійських іграх. Вони зараз виступають в Австрії на чемпіонаті Європи. І також іменні часи важні женські ми передаємо нашому дорогому, гарячу любимому директору зимніх видів спорту Фатеску Анатолію. Ми через нього передаємо такі же. Удачі, дівчатки! Мої вітання шанувальникам хокею шайбою. Ласкаво просимо до міста Дніпро. Не зовсім скоро розпочнеться третій тур чемпіонату національної жіночої першості з хокею між командами Королеви Дніпра та Україночка. А зараз лунає державний гімн України. Давайте послухаємо, після чого продовжимо. Отож, друзі, на нас з вами чекають триденні хокейні баталії. Господар цього третього туру чемпіонату України з хокею серед жінок команда Королеви Дніпра. І давайте перейдемо до інформації щодо турнірного положення. Отож, за підсумками двох попередніх турів, одноосібну турнірну таблицю очолює колектив Вадима Радченка «Харківські пантери».
Не зовсім вдало. Харків'янки провели попередній другий тур у двох матчах на рідній льодовій арені Салтівський Лід. Вони поступились сьогоднішнім господаркам туру Королевам Дніпра з рахунком 0-1 та 2-3. Але ось у заключному матчі все-таки харківська дружина здобула переконливу перемогу. Чинні чемпіонки переграли Королев з рахунком 5-1. Отож, «Пантери» мають у своєму активі за підсумком двох турів 4 перемоги та 2 поразки, 12 набраних очок за 6 матчів, 17 закинутих та 8 пропущених шайб. «Королеви Дніпра», якраз які сьогодні приймають україночку, на другій позиції розмістились у турнірній таблиці, 6 очок за підсумком трьох зіграних матчів, 2 перемоги, 1 поразка, відповідно 5 закинутих та 7 пропущених шайб. Ну і замикає трійку учасників чемпіонату україночка, столичний колектив. 3 матчі також зіграли киянки, і поки що присмак перемоги вони не відчули. У всіх трьох матчах була зафіксована поразка. 3 закинуті шайби, 10 пропущених і 0 очок в графі. І сьогодні, звичайно, в першу чергу з'являється шанс україночки нарешті здобути очки. Підопічні Артема Євсейчика, який виконує обов'язки головного тренера. І давайте зі складу почнемо. Україночка, місто Київ. У такому складі ця команда представлена на третьому турі чемпіонату. Вікторія Ткаченко, перший номер голкіпер. Далі голкіпер Ірина Заїченко, 73 номер. Елізабет Аліпова, 7 нападник. У нас вже матч розпочався. Але я швиденько склад продовжую. Марія Громова, 8 номер захисник. Далі захисник Анна Забарна, 9 номер. Далі нападник Карина Валікова, 11 номер, далі захисник, 13 номер, Марина Копчук, нападник, 19 номер, Елен Аліпова, 23 нападник. Моя, скажімо так, окрема кістка, до якої з боку мене, як нескромно сказано, буде прикута увага, адже Ангеліна Майфель під 23 номером з Кривого Рогу. Звідки ваш покірний слова коментатор Олександр Хрищенко. Ольга Семенець, 24-й захисник. Захисник Ярина Жданова, 29-й. Нападник Юлія Добровольська, 55-й. Захисник Ен Келі Велан, 71-й. Захисник 74-й Катерина Андрущенко. Захисник 78-й Марина Криворучко та 96-й номер захисник Наталія Романенко. Артем Євсейчик, ВО головного тренера, спортивний консультант Олег Шафаренко, лікар Володимир Секретний та менеджер команди Ірина Раєнок. Україна! Господарки льодової арени, господарки цього третього туру. Королева Дніпра в такому складі. У воротах Тетяна Огаркова, 73 номер, нападник. Вікторія Бобровських, номер 3. 8 номер захисник Тетяна Ткаченко. 9 нападник Яніслава Кротенко. 10 нападник Христина Андрук. 17 нападник Поліна Телегіна. 18 нападник Олена Ткачук. 25 номер Поліна Лобенець, захисник. Єлизавета Олькова, 26 номер захисник, нападник Юлія Вульфсон, 70-й номер, нападник Аліка Гадля, 71-й номер, нападник, капітан команди Дар'я Цимиренко, номер 74, Ландиш Нургалієва, нападник номер 78, нападник Ірина Русак, 88-й номер, і також захисник Денисенко Вікторія грає під 99-м номером, тренер Короткий Олексій. Це без змін у нас на тренерському містку команди Королев Дніпра. 2 хвилини 15 секунд першого періоду стартового матчу третього туру минули. І поки що, скажімо так, трішечки ближчими до першої шайби були господарки льодової арени команди Королеви Дніпра, бо якщо ми називаємо Дніпро Квінс. Але рахунок не відкритий. У воротах своїх команд зараз наступні гравчині – це Вікторія Ткаченко у україночки та, відповідно, Тетяна Огаркова у Королев Дніпра.
Якщо команда Олексія Короткого вдало проведе цей третій тур чемпіонату, тобто здобуде 100% результат і переможе в усіх матчах, то у нас відбудеться зміна лідера турнірної таблиці і підопічні Вадима Радченка опиняться на другій сходинці. Відповідно, Королеви нас доженуть, харківську команду. Але, звичайно, все, що потрібно втілити оці всі задуми в життя. Господаркам поки що бачимо в атаці україночка. І знову момент. Гнать кидок по воротах. З незручної руки Ольга Семенець задавала цього кутка, але шайба пролетіла повз ворота. Киянки продовжують перебувати у зоні Королев. Лише зараз шайба так через борт викидається дніпрянками. І буде зафіксовано зараз прокидання. Ми побачимо розіграш у зоні господарок. На вкиданні Нургалієва та Аліпова. Нургалієва виграє таку міні-дуель. І у нас вилучення. Перше у цьому матчі і взагалі перше у третьому турі жіночої національної першості з хокею. І головний арбітр Артем Поспєлов зараз показує, що за підніжку вилучається гравець Королев Дніпра Олена Ткачук. Покарана Ткачук малим штрафом, 2 хвилини доведеться 18 номеру Королев пересидіти у штрафному боксі. Давайте спробуємо проаналізувати, хто буде фаворитом цього третього туру. Принаймні, на папері виглядає ситуація так, що саме Королеви Дніпра, господарки цього самого третього туру, є фаворитами, але ми бачимо ось на перших хвилинах першого матчу, що поки що абсолютно на рівних, ну якщо точно кажучи, майже на рівних грають україночки, і навіть за небезпечними китками вони не поступаються своїм суперницям. Зараз, нагадаю, україночка у більшості, ще один небезпечний кидок, і знову у центрі уваги була Ольга Симонець, і кидок заблокувала суперниці. Ліворуч же атакує київська команда. Передача від Громової зараз перериваються Елизаветою Ульковою. Улькова шайбу викидає, не буде ніякого прокидання, адже грає команда Королеви Дніпра у меншості. Ось зараз в дотик непогано зіграно на Семенець. Семенець входить у зону. Передача йде на синю лінію на Громову. Громова далі повертає на Семенець. Семенець знову знаходить партнерку передачу Валікову. Валікова вдає назад на Громову. Контролює шайбу хокеїсти україночки. І, в принципі, без втрат залишається 15 секунд у нас до появи Олени Ткачук. І до того, що Королеви матимуть вже повний склад. І все, минуло 2 хвилини, не реалізували хокеїстки україночки чисельну перевагу, але, скажімо так, хоча б мали шанси на те. Біля борту Нургалієва віддає ліворуч на Ткачук. Ткачук у боротьбі з хокеїстками україночки. У нас
перехоплення відбулося командою гостей. Це Романенко трішечки вперед шайбу потягнула, але там же ж вже все. Там же суперники максимально пильно зіграли. І в атаці Королеви Дніпра. Мені дуже приємно відзначити, що от попри те, що п'ятниця, здавалося б, робочий день тижня, зараз акцентуємо увагу на атаці Королев. Фокусуємось. Щоправда, нічим небезпечним не завершиться вона. І вперед іде Аліпова. Аліпова бере гру на себе, самотужки намагається прорватися крізь ці потужні редути своїх суперниць. Ну, що бачимо, не зовсім це виходить. А рівна гра у нас 7,5 хвилин позаду, і вже встигли відзначитися грою у меншості Королеви Дніпра. Тут арбітр фіксує неправильний вхід у зону суперниці. Простіше кажучи, положення поза грою, вкидання в середній зоні ми побачимо зараз. Тож поки що дуже цікавий поєдинок ми з вами спостерігаємо, шановні любителі хокею. Королеви Дніпра та Україночка грають по нулях. За неповні 8 хвилин першого періоду. Встигли відзначитись небезпечними китками по воротах, як Україночка та Королеви. Більше, звичайно, більш гостріше, правильніше так буде казати, виглядали киянки. Можливо, для когось несподіванка. Враховуючи те, звичайно, як зіграли другий тур Королеви Дніпра, виграли у фаворита два матчі. І зараз, я думаю, що зараз не вдається поки що план на гру саме господаркам. Поки що столичний колектив виглядає дуже конкурентно здатним. Ось рукавичкою ловила шайбу Карина Валікова. Вулько вже не пускають у зустрічній атаці хокеїстки україночки. Добровольська Юлія віддає вперед. От там шайба не долітає до партнерки, до Марини Криворучко. І знову у нас матч зупиняється. Якщо навіть вдасться виграти, давайте так, спробуємо сценарій цього третього туру трішки спрогнозувати. Якщо вдасться виграти два матчі навіть з трьох Королем Дніпра, вони зрівняються за очками з харківськими пантерами, але це якщо буде перемога одержана в основний час. Хороша атака зараз, скидок по воротах, дуже небезпечно було і відбиває. Шабу Вікторія Ткаченко. Ще один момент. Аліка Гадлія небезпечно атакувала, але перший номер у воротах україночки Вікторія Ткаченко зіграла максимально надійно. Так ось, повертаючись до теми, яку я хотів все ж таки розкрити, нас стосується уболівальників, які прийшли на перший матч. Попри те, що грають у п'ятницю, в робочий день тижня, нехай увечері, але доволі достатньо сьогодні уболівальників присутньо на трибунах. І це не може не тішити. Так, на хвилинку, якщо пригадати попередній тур у Харкові, то кількість глядачів була, ну я так думаю, що в рази 3, а то й 4 менше. І це, уявіть собі, у п'ятницю. Можна спрогнозувати, що завтра ще буде більше любителів хокею тут, на трибунах. Це говорить про те, що тут у Дніпрі, можливо, навіть
дуже сильно і палко вболівають за свою команду, за команду Королев Дніпра. У чемпіонаті України серед жінок. Передача на п'ятак, ворота злетіли, я бачу, арбітри зараз повинні зупинити гру, але не бачить. Артем Поспілов, головний арбітр матчу, лише зараз помічає. Молодий рефері, що злетіли ворота, потрібно зараз поправити, ну і відповідно зупиняється у нас матч. Нургалієва вже готова розпочати боротьбу на вкиданні разом з Добровольською. Добровольська виграє це вкидання, посилає шайбу вперед. І ще один момент. Цього разу вже біля воріт Королев Дніпра Тетяна Огаркова. Плечем відбиває цей небезпечний кидок, шайба. Після цього залишається у київської команди. Ну і ось обереставиться свою руку Олена Ткачук. Олена Ткачук входить в середню зону. Не так-то просто далі демонструвати свої технічні навички, адже суперниці вибивають шайбу клюшкою. Хороший рівний матч у нас у першому періоді. Ігровою перевагою володіють Королеви Дніпра, але досить непогано грають на контратаках. Україночка, і бачимо, що все ж таки перший результат у матчі приносить господаркам. Така гра, рахунок стає 1-0 на 13-й хвилині, на 12-й, перепрошую, хвилині матчу. Королеви Дніпра виходять вперед. Ну і першою гравчиною, яка запалює одиничку на табло, стає 78-й номер Королев Дніпра Ландиш Нургалієва, якщо вірити інформаційному арбітру цього матчу. 1-0. Подивимося, як далі розвиватимуться події у матчі. Поки що в атаці україночка. Кидок, шайба рикошетить, але площину воріт не летить. І у нас контратака може бути від команди господарок. Цимаренко, ліворуч кидок. І ще кидок на добуванні. На добуванні Христина Андрух виявилася першою, але Вікторія Ткаченко все-таки шайбу зафіксувала. Thank you.
Багато вболівальників різної вікової категорії присутні на трибунах. Ви почуєте за моєю спиною, як дівчата такої юнацького віку постійно підтримують, гучно викрикуючи «Королева, королева!», постійно заводять і женуть свою команду вперед. Ми бачимо, навіть це позначається і на результаті, тому що вже 1-0. Королева Дніпра, дякуючи Ландишну Нургалієвій, ведуть у рахунку. Україночка не збирається. Україночка не збирається сидіти в обороні. Україночка, звичайно, я думаю, спробує відповісти своєю результативною атакою. Але поки що більше із шайбою королеви. 5,5 хвилин до завершення першого періоду у нас, друзі. Поки що мінімальна перевага королев Дніпра над Україночкою. Я нагадаю, що це третій тур чемпіонату жіночої національної першості України. Це перший ігровий день. Усього буде зіграно 3 поєдинки. Другий завтра і заключний у неділю. Тож усіх запрошуємо приходити вболівати з трибун за свої команди. Льодова арена, місто Дніпро. Ну, а хто не має такої можливості, можливо, просто перебуває в іншому місті, або за якихось інших причин не може відвідати наш матч, ми ласкаво запрошуємо до перегляду трансляції наживо, яку ви зараз маєте змогу бачити на нашому каналі. Кидок по воротах. Браво, Вікторія Ткаченко все зробила, аби королеви Дніпра не подвоїли рахунок. Шайба летіла у нижній кут воріт, встигла зреагувати і відбити. Денисенко, Гадлі, Ткаченко, Телегіна та Цимаренко. Така п'ятірка у королев Дніпра зараз присутня на майданчику. У україночки Романенко, Жданова, Копчук, Енкелі Велан. Ну і також Криворучко. Передача на Криворучко йшла. Арбітр зупиняють матч на зміну. Йдуть відпочивати гравці, які ще не перебували у складі україночки на льоду. А тим часом у нас знову вилучення у королев Дніпра. Друге вилучення у першому періоді у складі команди господарів. Цього разу вилучається Поліна Телегіна. За заборонений удар мамою штрафу покарано гравця команди королеви Дніпра Телегіна Поліну номер 17. Невеличка пауза у матчі. Ми бачимо, що головний арбітр Артем Поспілов. Міг зараз Артем Поспілов голкіперу Тетяні Огарковій. Ось Огаркова у красивому сейві ловить шайбу прямісінько у пастку. Перші 5 секунд більшості україночки завершились китком по воротах. Тетяна Огаркова зреагувала.
другий шанс непоганий мають столичні хокеїстки, аби зрівняти рахунок. Тоді за нічийного рахунку 0-0 вони мали змогу вийти вперед. Зараз вже поступаються і подивимось, як зараз зіграють. Не виходить втриматись на ногах. Там активні Ольги Семенець. Одна з найактивніших гравчин у складі україночки у першому періоді. Семенець, а це Добровольська перекоплює в середній зоні шайбу. Йде на Семенець. Семенець завдає кидок і знову Гаркова зриває описки на свою честь. Ви бачили, як хороша передача пішла, але Гаркова врятувала команду. Це вже час рятувати україночку від другої шайби Вікторії Ткаченко. Дуже класний хокей у першому періоді, багато небезпечних китків, багато моментів швидкісних у нас, така взагалі яскрава на епізоди у нас гра в першому періоді. Якщо і надалі збережеться такий ритм матчу, я думаю, це тільки від цього тільки виграють пересічні вболівальники, які вболівають просто за видовищну хокей. Кидок. І рахунок стає 2-0. Дар'я Цимаренко у меншості подвоює перевагу Королев Дніпра. Ну, ми почули, що у нас передачі Аліки Гадлі. Тобто Гадлі оформлює за системою гол плюс пас одне очко. Відповідно, аналогічно Дар'я Цимаренко поповнює особисту скарбничку. Щодо найкращих бомбардирів, захисників бомбардирів, ми обов'язково пригадаємо, але трохи пізніше. Останні дві хвилини вже менше грати у першому періоді Королевам Дніпра та Україночки. І фіксуємо, що поки що на табло рахунок 2-0. Навіть у меншості відзначилась другою шайбою у складі Королев Дар'я Цимаренко. Першу шайбу, нагадаю, Ландыш Нургалієва оформила у ворота україночки. Вже давно у повному складі дніпровська команда, і ще кидок, що це таке. Абсолютно не обов'язково шайба опиняється у воротах Вікторії Ткаченко. Засмучена Ткаченко, засмучений Артем Євсейчик, каже, всі чудово розуміються, поміж щитки. На 17 номер, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, прошу вибачення, саме за нашу інформацію авторка третьої шайби, все стає більш-менш зрозуміло вже на завершення першого періоду. Королеви Дніпра більш ніж впевнено ведуть у рахунку
над своїм суперником, зі своїм суперником 3-0. Потрібно щось точно міняти в грі столичній команді, адже далі може бути тільки гірше. Ну, є моменти. Звичайно, потрібно намагатися їх реалізувати, що і роблять. Гравці Олексія, перепрошую, Артема Євсейчика. Ну і, звичайно, такі необов'язкові шайби пропускає Вікторія Ткаченко. Щоправда, залишається вона у воротах україночки. Перший період першого матчу між командами цими завершився. І поки що рахунок 3-0. Але гра триває, на нас з вами чекає два періоди, як мінімум. Тож давайте ненадовго зробимо невеличку паузу, а потім повертаємось і продовжимо спостерігати за цим яскравим поєдинком.
Thank you.
by Sakura HC. Шановні глядачі, ми повертаємось до Дніпра, льодова арена, все готово до початку другого періоду матчу Королева Дніпра-Україночка після 20 хвилин першого періоду, попереду з рахунком 3-0. Господарки, шайби на рахунку Ландиш Нургалієвої, Дар'ї Цимаренко та Поліни Телегіної. Не те, щоб гра за рахунком, Україночка мала свої моменти, мала нагоду як мінімум одну шайбу закидати, але на останньому рубежі у Королев Дніпра дуже добре грала Тетяна Огаркова. Зараз у нас відбувається заміна воротаря у складі Україночки. Перший період в воротах стояла Вікторія Ткаченко, зараз з'являється Ірина Заїченко замість неї. Ми бачимо, активно радяться обидві команди, гравці команд, які присутні на льоду, на ваших екранах зараз. Гравчині Королев Дніпра активно щось обговорюють між собою. Четвірка польових, зараз з'являється Ткаченко Тетяна, п'ята, і ось голкіпер Тетяна Огаркова. Ми бачимо також, що активно обговорюють гравчині Україночки. Окремо ще порада від свого голкіпера. Чекають, можливо, поки максимально вже буде готовий до початку і льодовий майданчик. Ну ось дає сигнал Артем Поспєлов до стартового вкидання в другому періоді. Нургалієва та Добровольська розіграли шайбу у центральному колі, і Королеви Дніпра починають першу атаку у другому періоді. І проходить передача туди вперед, там активно знову Ольга Семенець. Ось бачимо, Семенець за воротами вже суперниць. Передача не проходить, шайба а вилітає з п'ятака, але воріт Королев Дніпра, і на цьому атака завершується. 3-0 рахунок, також можна сказати, отак, хто не дивився перший період, можна подумати, що так, повністю без шансів розгромили Королеви Україночку, але ні, там Вікторія Ткаченко пропустила, не зовсім такі шайби обов'язкові зараз, як же гостро розпочинають свої атаки українські Україночки у другому періоді. І вже дуже важко відбуватися саме на перших хвилинах періоду вже дніпровським хокеїсткам. Тетяна Огаркова там рятує разом з захисниками свою команду від пропущеної шайби. І вкидання в зоні Королев. Змінились гравці, які починали другий період у складі Україночки. Дивимось Дніпроквінс, зокрема Олена Ткачук, і шайбу віддає Ткачук на Улькову. Ткаченко в середній зоні, тепер вже шайба Ткачук. Чекає, це видно. Поки відкриється гравчині, Ткачук віддає на Цимаренко. Цимаренко набирає швидкість. Передача на п'ятак від Цимаренко. Там і шайба ворота все-таки опиняється з другої хвилі атаки. Рахунок стає 4-0. Пропускає вже і Ірина Заїченко, голкіпер номер 2.
Українишки, який починав матч на лаві запасних. Ще й зупинила Ткаченко. Тетяна Тільки жаль, не досить добре чути інформаційного арбітра матчу. А тому в моменти четвертої шайби з ім'ям автоки четвертої шайби втратив. За це перепрошую. На початку другого періоду Королева Дніпра ще більший відрив від свого суперника. Тікають і повернутися в гру буде дуже-дуже складно. Київській команді, особливо після такого нокдауну у першому періоді 0-3. Хороший зараз асист віддала, набравши хід, Дар'я Цимаренко. Посилала на Аліку Габію, Габія ворота не влучила. І момент вже біля воріт Тетяни Огаркової. Падає хокеїстка україночки біля самісіньких воріт. І на цьому атака завершується. Було небезпечно, але на швидкості, я думав, навіть вилучення. Ми зараз побачимо у складі Королев Дніпра. Ні, арбітри не побачили порушення правил. І офсайд зараз положення поза грою зафіксували арбітри на чолі з Артемом Поспіловим вже у Королев Дніпра. Ми бачимо, що от обопільно гострі атаки виникають у суперниць, але чомусь можливо більше щастить, можливо тут і майстерність здається в знаки, але от Королеви Дніпра максимально демонструють саме ефективність реалізації цих небезпечних моментів. Вилучення за підніжку у складі Королев Дніпра. Христина Андрух за підніжку відправляється на лавцю штрафників. А тут по швидкості виграє у своїй суперниці Поліна Телегіна на цю міні-дуель. Але Телегіна дуже швидко шайбу відбирає. Добровольська набирає хід. Добровольська кидок. Майже з нульового кута по воротах Огаркової. Кудок ця цілі не досягає. Пів хвилини відіграли у меншості Королеви. Продовжують вони зараз захищатись. І позиційно бачимо зараз, намагається побудувати свою атаку вже команда Україночка. Не виходить з другої спроби. Шайбу викидають. Перед цим перехоплення у Енкелі Вела. Ми побачили перехоплення, я маю на увазі, що відібрали шайбу у 71-го номера. Погана передача, не можуть, маючи на одну гравця більше, принаймні на цю хвилину, щось продуктивне створити попереду в атаці. Україночка, бачимо, що у меншості атакують і Королеви Дніпра. І в другому періоді, ну як тут не пригадати шайбу Поліни Телегіної, знову таки у меншості. За рахунку 2-0 вилучили гравця Королев Дніпра, і Поліна Телегіна у меншості
а зробила вже різницю у 3 шайби на користь своєї команди. 19 секунд у нас до появи Христини Андрух. Зміни в обох складах відбуваються. Поки що спецбригада якраз таки підопічних Олексія Короткого працює. Якщо не на відміну, то на добре так точно. Ну і просто Улькова викидає шайбу подалі, вперед, на чистий лід. Тут біля борту Олена Ткачук. Перехоплення. Добровольська має хорошу швидкість і може втікти від суперниць. Кидає Добровольська. Шайба відлітає до Аркової, яка ключкою грає вперед. Тим самим нивелює невеличку загрозу, яка виникає біля її воріт. Відіграли у другому періоді вже команди 5 хвилин та 40 секунд у повному складі. Королева Дніпра і позиційно атаку розпочинає Лизавета Улькова. Улькова за воротами шайбою віддає в центр. Далі в середню зону знову до шайба. Ні, не вдається обіграти Нургалієві суперницю. Фу-ху-ху, а це дуже потужний кидок Ольги Семенець. Ольга Семенець дуже активна була у першому періоді. Семенець і зараз продовжує тероризувати оборону своїх суперниць. Семенець просить заміну і міняють інші хокеїсти. Там два гравці Криночки замінились. Криворучко. Передача. Від Королев Дніпра суперниці, Андрух ледь не перехопила шайбу в середній зоні, але ледь не рахується. Виграють Королеви Дніпра. Кидання в чужій зоні. Кидок майже від синьої лінії. Трошки ближче. Рикошетить шайба. І накриває її Ірина Заїченко. Неприємності продовжуються для київського колективу. І знову змінюються гравці київської команди. Ну а вболівальники не мовчать, продовжують вони вимагати шайбу від своїх улюблених хокеїсток. Там впала біля борту Карина Балікова, щоправда, без порушення правил, на думку арбітрів. Контратака, Семенець. Не вдалося обіграти, розводить руками 24-й номер україночки. Шайба знову прилітає до Семенець. Семенець чекає продовження, чекає більш активних дій. Кому віддати, можливо, останній цей пас точний. Поки що просто, як на мене, встигають перебудуватись в обороні Королеви Дніпра. Добровольська, передачу на п'ятаки, знову там було непросто захищатись. Ось кидок по воротах Добровольської і Тетяна Гаркова зловила цю шайбу. Пауза в грі, зміни у складах обох команд і вкидання в зоні господарок.
Качук грає вперед. Там забарна Анна. Шайбу видіпала і віддала передачу в центр. На п'ятачок воріт Огаркової, але там не було партнера. І прокидання фіксують у україночки. Трохи більше 9 хвилин другого періоду минуле. У нас рахунок 4-0. Якщо брати по періодах, то 3-0 у першому періоді і 1-0 у другому періоді на користь команди Королев Дніпра. І поки що статус назви своєї команди повністю виправдовують дніпровські хокеїстки. Падіння. Арбітри не помітили порушення правил, тому що просто його не було. Багато відчайдушної боротьби. В власній зоні Шеба відбирає цю кістку україночки. Зокрема, це Елен Аліпова. Дві сестри, Елен Аліпова та Елізабет Аліпова. Гулькова прийшла на допомогу власній обороні. Гулькова, та два гравці побігли на Гулькову у складі україночки, але тут же Гулькова повернула на Ткачук. Ткачук переводить атаку свою команди на протилежний фланг. Передача на Гулькову. Від Ткачук, Гулькова біля лівого борту, атака своєї команди. Залишається Гулькова із шайбою, вертає на Ткачук, і до поворота ловить Ірина Заїченка. Заїченко шайбу. І знову маленька пауза в матчі. Пресингують у чужій зоні Королеви своїх суперниць. Секунд 20, можливо, навіть 30 Шеба не залишає зону україночки. Ось лише зараз Ольга Семенець повертає на Вілан. Вілан кидає. Шеба рикошети. Денисенко зробила все, що потрібно було робити в цій ситуації. Захиснику не дозволила, просто обмежила якісь рухи своїй суперниці. Прокидання тепер вже на протилежному боці льодового майданчика. Зараз ми побачимо розіграш шайби вже біля воріт Тетяни Огаркової. 4-0. Можливо, так, якщо просто подивитись на рахунок, не дивлячись на саму гру, можна подумати, що повністю гра в одні ворота, але це далеко не так. З точки зору результату, з точки зору цифр на табло, так і є, але з точки зору самої гри небезпечних україночка точно задніх не пасе. Постійно створює, шукає ці можливості, шукає вона ключі до чужих воріт. Щоправда, не так-то просто це робити, коли масованою обороною стає суперник на підступах до власних воріт. Семенець в дотик підставляє ключку. Семенець, кудок, і рятує Огаркова власні ворота. Правда, шайба полетіла перемісінько туди, де перебувала. Огаркова, передача, кидок. Ткачук.
Олена Ткачук, перепрошую, Тетяна Ткаченко була в центрі уваги при обороні своїх воріт, а це вже контратака Королев Дніпра. Олегіна впала. Сім хвилин, 25 секунд до завершення другого періоду першого матчу третього туру української національної першості. Серед жінок з хокею Королева Дніпра виграють 4-0 у україночки. Нескладний, непотужний кидок по воротах, такий навіть легенький. Огаркова спокійно шабу, ба, знову Огаркова в грі. Аліпова біля борту і зустрічає відразу два гравця суперника. Ми відібрали у Аліпові шайбу, Андру. Гаркова дуже добре грає в цій ситуації, буде вилучення у складі Королев Дніпра. Підійняв руку до гори головний арбітр матчу Артем Поспєлов. Удар суперниці ключкою зараз. Таке порушення правил фіксується. У 26-му номеру Королев Дніпра Елізавети Ульковій покарали 2 хвилини малим штрафом. І ще жодного вилучення на... На цей момент відіграли команди весь перший період і вже десь майже 15 хвилин другого періоду. І ще жодного вилучення у складі україночки ми не бачили, натомість вже третє, якщо не помиляюсь, вилучення у складі Королев Дніпра. І поки що Королеви відбиваються дуже-дуже непогано. У меншості зараз Семенець вела боротьбу з Ткаченко, наздогнала Ткаченко, хоча була і далі від Семенець. Вона наздогнала і відібрала шайбу. Хвилину 8 секунд грати, і цього разу тепер вже вилучення дають Ользі Семенець, засмучена, 24-й номер україночки, склади урівнюються. Отож, грають зараз команду у форматі 4-4, 40 секунд до появи у складі Королев Дніпра 26-го номера Елизавети Улькової. Відповідно, тоді Королеви матимуть ще хвилину, трошки менше хвилини, на одного гравця більше у своєму складі, аніж у суперника. Кидок по воротах Заїченко. Не надто сильний кидок, а тому без проблем Заїченко реагує, відбиває шайбу. Менше 5 хвилин до завершення другого періоду. І лічені секунди до появи на лід Елизавети Ульково. Ульково з'являється в атаці україночка. Не виходить кидок у Аліпової. Нургалієва намагалась віддати передачу на Улькову, яка щойно відпочивала 2 хвилини у штрафному боксі, але
з передачею трошки не вийшло. І 30 секунд до гри у рівних складах, якщо, звичайно, знову не буде вилучено. Падає Марина Купчук, але без порушення правил. Це буде вкидання в зоні Королев. Так, для загальної інформації, стартова ланка Королев Дніпра – це Олена Ткачук, трійка нападників Ландиш Нургалієва та Вікторія Бобровських і пара захисників Поліна Лубенець та Єлизавета Улькова. Відповідно, стартова ланка у україночки – це Вікторія Ткаченко на воротах, це трійка нападників Карина Валікова, Юлія Добровольських та Ольга Семенець і пара захисників Анна Забарна та Марія Громова. А команди грають вже у рівних складах 5 на 5. Черговий шанс граючи у більшості не реалізували. Який зараз небезпечний момент! Ольга Семенець зараз була близька, аби все-таки розпечатати ворота Тетяни Огаркової, але Огаркова зробила все, аби цього не сталося. Виграла цю дуель віч-навіч з лідером цього матчу у складі україночки, без сумніву, це можна говорити, Ольгою Семенець. Найбільше і найчастіше воротам Королева Дніпра загрожує саме 24-й номер, захисник. Захисник, навіть не нападник, Ольга Семенець, кидок. Тепер вже на протилежні ворота. Заїченко відбиває. 2 хвилини 20 секунд залишається командам грати до перерви. Не вдається вибити шайбу з власної зони. Киянкам, можливо, зараз знову не виходить від синьої лінії, потужно. Кидала Ткачук. От хороша передача на Гадлію. Гадлія виривається на п'ятах чужих воріт. Добре, вибрала позицію, вийшла майже віч навіть з голкіпером. Але не зуміла скористатися цим шансом, надто неточним виявився цей кидок і ця атака. Олена Ткачук. Ткачук обійшла суперницю. Так, за допомогою борту шайбу, зігралась шайбою з бортом. Ткачук прийшла за ворота Заїченка і далі вже віддала на Андрух. Проти Андрух дві гравчині україночки. Андрух поборолася до останнього і просто шайбу викинули хокеїстки київської команди. Це прокидання і залишається менш хвилини вже до завершення другого періоду. Рахунок не змінюється у нас. 1-0 за підсумком періоду на користь Королеві. 4-0 на цей момент за підсумками майже двох зіграних періодів. Притискає шайбу до льоду Ірина Заїченко. Такий найнебезпечніший момент. Давайте пригадаємо у другому періоді на ворота команди господарок. Це якраз таки в активі Ольги Семенець. Вийшла віч-навіч. Хотіла розхитати голкіпера.
обіграти Тетяну Огаркову, але в останній момент Огаркова щитком шайбу витягнула з дальнього кутка і таким чином врятувала ворота. Качу подалі небезпечної зони викидає шайбу. Улькова, можливо, остання атака у періоді. Улькова. Ні, все. І вилучення. Вилучення у нас практично сиреною за удар коліном суперника. Вилучається 10-й номер Королев Дніпра Христина Андрук. Це означає, що третій період почнуть Королеви Дніпра у меншості. Друзі, у нас 15 хвилин на відпочинок, після чого повертаємось і продовжуємо насолоджуватись матчем Королеви Дніпра Україночка. Факс. Feather by Waywall. Be the One, Feet and Ache by Vendredi. With You by Declan DP. Atlantis by Scandinavians. Good Morning by Amin Maxwell. Dream Bye by Brave Lion. Tropical Traveler by Dell. Awake by Ghost Drifter. Hot Coffee by Ghost Drifter. Mosaic by Lahar. No Prayers by Pokey DJ. You know it's getting dark inside my head. I feel there's something that is stopping me now. Thank you.
Thank you.
Саша, жди. Саша, жди. Друзі, ми знову на Дніпровській льодовій арені. Третій період матчу Королеви Дніпра Україночка готовий ось розпочатись. І я хочу відразу нагадати з того, що Королеви Дніпра починають третю 20-ти хвилинку у меншості. Юлія Вульфсон, 70-й номер, покарана малим штрафом за удар коліном. Отже, спроба номер 4 для україночки врешті розпечатати ворота Королев Дніпра. Поки що до цього всі були спроби марні. Неодмінно вдавалося, граючи у меншості, відзахищатись дуже добре Королевам Дніпра. 4-0 такий рахунок на цей момент на користь другої команди чемпіонату, команди Королеви Дніпра. Бачимо, активно у більшості розпочинає україночка третій період. Кидок по воротах, рикошет. Але знову Шава не опиняється, скажімо так, у небезпечній, на небезпечній дистанції. Відбувається, захищається. Продовжують це робити Королеви Дніпра. Четверту шайбу у ворота україночки закинула Тетяна Ткаченко. І 50 секунд до появи гравця Королев Дніпра. Зараз дуже небезпечний момент внаслідок обрізки гравця україночки. Але ось не змогла ним скористатись. Здається, це була Ланда Шнургалієва, авторка першої шайби в нашому матчі. Ну і знову шайба входить у зону Королев. І на цьому все завершується. Контратака. Будемо казати так, пурпурно-золотих. От мені дуже імпонує кольорова гамма саме форми Королев Дніпра. Я поясню чому. Дуже полюбляю я такий вид спорту, як баскетбол. І, звичайно, хто слідкує за матчами найсильнішої ліги у світі NBA, той знає, що кольори команди Королев Дніпра дуже, дуже схожі, майже ідентичні з королами Лос-Анджелес Лейкерс. В атаці Цимиренко!
але не переграє. Цимаренко за Іченко. Дуже швидка, практично з нічого контратака Королев Дніпра. Тут як тут. Цимаренко з'являється, перехоплює шайбу і вже втікає віч-навіч із Заїченко, але обіграти голкіпера україночки не виходить. Я нагадаю, що Заїченко розпочинала матч на лаві запасних, лише з'явилась в грі на початку другого періоду. І поки що Заїченко лише одну шайбу пропустила, хоча можливостей пропустити було значно більше. Криворучко. Не проходить передача від Криворучко. Ткаченко стає на заваді. Ще один момент. Огаркова відбиває шайбу. Метушня була на п'ятаку воріт Королев Дніпра, але відбилися Королеви. Така передача на Гадлію. Три з половиною хвилини. Вже більше відіграв команду в третьому періоді. Рахунок 4-0. Нічого не міняється у нас поки що. Подання в зоні україночки. Ірина Русак разом з Добровольською поборолися на позначці вкидання. Шайба відскочила до гравців у білих светрах. Така передача, не дивлячись, ми щойно бачили від Ірини Русак. Кулькова переводить в центр. Кидок по воротах і так шоломом відбуває Ірина Заїченко. Лунає сигнал від арбітра. Тим часом бачимо, що змінюються хокеїстки. Русак іде відпочивати. Контратака україночки. Мулькова поруч з Забарною. Б'ються, не втрачають надії київські хокеїстки. Все-таки знайти ключі до чужих воріт. Все-таки розпечатати Тетяну Огаркову та її ворота. Ось ще одна могла бути потенційно небезпечна атака, але встигають повернутися хокеїстки у пурпурно-золотих кольорах. Королеви Дніпра. Ну, тепер вже може бути дуже небезпечно біля київських воріт. Кидок! І Заїченко молодець в цьому епізоді. Зреагувала на цей кидок. Хороший акцентований площину воріт. Кидок від гравчині Королев і Заїченко. Не врятувала команду, нічого не скажеш. Ну, це вже Угарка, вона ризикує ключкою, грає. Душа би подалі відскочила від п'ятака власних воріт.
Ольга Семенець. Активна у першому та другому періоді, 24 номер україночки. Не вистачає підтримки Ользі Семенець. Можливо, іще б такий досвідчений гравець, шанси значно покращились на позитивний результат у київської команди. Поки що не вистачає. Ось зараз дуже груба помилка. Семенець, киток. У поворотах Йогаркова. Чергове не дає навіть сумніву. Хто повинен стояти і захищати ворота Королев Дніпра? Йогаркова. Вже скільки таких небезпечних було випадів на ворота голкіпера Королев Дніпра. Йогаркова постійно тримає марку. Гаркова хотіла піймати шайбу в пастку, але випускає. Натомість нікого не було з гравців україночки поруч. Ще момент у Гаркова у шпагаті. Подивіться, що робить голкіпер Королев Дніпра. Сьогодні однозначно день голкіпера Королев Дніпра. Сьогодні все вдається. Сьогодні вдається просто неймовірні сейви. Якщо ми зараз бачили, в тому числі. Розіграли у зоні Королев хокеїстки україночки шайбу. Забарна шайбою. Забарна чекає, кому віддати передачу, можливо, спробує сама. Самотужки там щось небезпечне створити поблизу чужих воріт, ну поки. Поки все перехоплюється, все читається кістками. Олексія коротко, поки що всі намагання розбиваються. Могутній оборонний щит. Контратака! Мулькова за воротами україночки. Зіткнення. Штовхала спину. Стину Андрух, але порушення, на думку арбітрів, не було. Зараз вдвох. Виходять кидок по воротах. Йогаркова спокійно шайбу ловить. І знову ми бачимо, як реагують вболівальники на трибунах. Знову дякують, знову тішаться неперевершеною грою. 73-го номера Королев Дніпра Тетяни Огаркової. Екватор третього періоду. Команди перетнуть за 40 секунд. Навряд чи вже кудись дінеться ця перемога від Королев Дніпра. Ну, будемо об'єктивні. Друзі, різниця, оця дистанція у 4 шайби занадто велика. І навіть попри те, що раз по раз виникають небезпечні моменти біля воріт Тетяни Огаркової, все одно дуже буде важко створити цей камбек, зрівняти рахунок україночки. А час поступово тане. Час поступово минає. І з точки зору результату для україночки поки що нічого не змінюється.
Щоправда, це тільки перший матч третього туру. Завтра відбудеться поєдинок номер 2. Трішки забігаючи вперед, він буде запланований за 15 хвилин на 9-ту. Момент, і шайба таки в воротах. 4-1. І хто, як ви думаєте, Ольга Семенець використовує такий черговий свій шанс, результативно стає рахунок 4-1. Такі без шайби не залишають цей матч столичні хокеїстки. І пропускає Тетяна Огаркова. Беру свої слова назад. Три шайби – це не така нереальна дистанція за 9,5 хвилин. Щоправда, зараз... Наступний гол у ворота Україночки може знову-таки все звести на нівець. Усі намагання столичного колективу. Полькова. Давайте спробуємо дуже швидко розібрати за цей перший в цьому матчі Королев Дніпра. Небезпечно зараз намагається пхати, занести шайбу у ворота Ірини Заїченко, дніпровські хокеїстки. Ну, арбітр зупиняє всі намагання, адже Заїченко вже шайбу зуміла, встигла притиснути до льоду. Отож, якщо повернутися до моменту взяття воріт Королев Дніпра, коли Ольга Семенець все ж таки запилила одиничку навпроти Україночки на табло, виникнув з нічого фактично епізод, щоб опинилася у 24-го номера, як зараз Семенець віддає хороший пас на Валікову. Валікова просто не встигає підставити ключку, так би рахунок вже був 4-2. Просто не встигає фізично. Добровольська Юлія в центрі уваги зараз завдавала кидок по воротах. Тетяна Огаркова відбиває. Під поперечку летіла шайба. Обопільне вилучення у нас у складах команд. Обидва гравці покарані малим штрафом за удар суперника ключкою. 24-й номер. Ольга Семенець у складі Україночки. І зараз у складі Королев Дніпра вилучається... Аліка Гадлія.
А тепер у форматі 4-3 гратимуть команди за чисельну переваги Королев Дніпра. Вилучається 13-й номер у складі україночки Марина Копчук. Тобто зараз непроста ситуація для київської дружини. Трьох вони грати проти чотирьох гравців Королев і такі індивідуальні особистості, як Єлизавета Улькова, як Тетяна Ткаченко. Так. Що не прізвище, так гравчиня, яка може самотужки зробити результат. Бобровських. Хороший пас, можна буде кидати по воротах, як кидок відбиває Ірина Завідченко. Не впевнений я навіть, що зуміла відбити руками. Все-таки так, ми бачимо, зупинка у матчі пов'язана з тим, що прямісінько в обличчя летить шайба і лише захисний шолом зараз врятував голкіпера україночки від серйозних наслідків, від ушкодження. Але все добре. Матч продовжується. Ніякої, слава Богу, там травми чи ушкодження немає з голкіпером. У голкіпера київської команди є. В атаці вже Дар'я Симоренко. Симоренко, ні, не вдається виконати кидок. Валікова Карина підставила ключку. Каченко, і дає шаба, залишає межу ігрового майданчика. Гадлія з'являється на льоду в повному складі Королеви Дніпра. Семенець. Вилучення буде у складі Королев Дніпра. Неприємний дуже епізод. Ольга Семенець на великій швидкості влетіла у борт. Перед цим, не втримавшись на ногах. Ну, підтримують не тільки свої партнерки по команді Ольгу, але і, звичайно, суперниці. Семенець тримається за підборіддя. Можливо, дісталося зараз. Ну, звичайно, Ольга Симонець справжній боєць, і я не думаю, що таке ушкодження якось вплине на гру. Лідера команди україночка трошки відпочине і з'явиться, я впевнений, що на майданчику, і буде надалі допомагати своїй команді у цьому матчі. А у нас вилучається у складі Поліна Телегіна, 9 секунд до появи п'ятої гравчини україночки. І ось вже з'являється у нас Ткачук. І півтори хвилини на більшість у київської команди. 5 хвилин, 18 секунд до завершення третього періоду. Поки що зберігаємо інтригу, не будемо говорити до завершення матчу. Ще хвилину грати у більшості україночці. Якщо вдасться зараз другу шайбу оформити у ворота суперниць, можливо, у нас з вами чекає доволі ефектна розв'язка цього матчу. Поки що
Ось і з'являється Ольга Семенець після того, як зазнала невеличке ушкодження і відпочила на лаві запасних. Саме на більшість. Скає Артем Євсейчик Ольгу Семенець. Але поки що шайба геть не затримується у зоні королев, поки що навіть королеви, Ткачук, зокрема, біжить вперед. Ну, робить все, аби виграти ці дорогоцінні секунди, граючи у меншість. І вдається на всі 100% це зробити, лічені секунди до появи Поліни Телегіни. Томаренко проривалась уперед, але її не пускають. Ще одна передача на Габі. Габі не зупинила дотик шайбу. Кидок майже від синьої лінії, трошки неточний. Це Маренко. Дар'я Цимаренко. Авторка другої шайби у ворота Україночка. Хороший пас і шанс другу шайбу закинути у ворота. Королев Дніпра реалізовує. 11 номер. Карина Валікова робить рахунок 4-2. Інтрига повертається у наш матч за 2 хвилини 50 секунд. Скорочують відставання до 2 шайб киянки. Завдання, як і раніше, дуже складне зрівняти рахунок за оці 2 хвилини 50 секунд, що залишається у київського колективу, але немає нічого неймовірного у спортивних матчах, тим паче, якщо це жіночий чемпіонат України з хокею. 30 секунд, тайм-аут. Бере Олексій Короткий та його команда. Потрібно якнайшвидше закидати шайбу українці, розраховувати аби на нічию хоча б. Ми часто можемо спостерігати, коли команда поступається у дві шайби наприкінці третього періоду, але потім зараз Семенець, момент, вже по воротах, 4-3, Ольга Семенець повертає максимальну інтригу у цей поєдинок. Ольга Семенець робить все, аби її команда набрала очки у першому матчі, фактично врятувала програшний матч, поступаючись 0-4. Україночка до мінімуму скорочує відставання. Лише одна шайба. Одна шайба потрібна київській команді, аби створити цей неймовірний камбек. Гольовий дубль Ольга Семенець, лідерка України, все оформлює у першому матчі. І грати 2 хвилини 15 секунд. Оце так розв'язку нам подарували у першому матчі суперниці. Семенець, одна проти чотирьох, Оля Семенець кидає, але шайба летить повз ворота.
на підтримку приходять партнерки по команді. Ще один кидок. Ну, це не проблема для Ірини з. Для Тетяни Огаркової, яка ще треба ловить у пастку. Менше 2 хвилин, 4-3. Тайм-аут тепер вже бере україночка. Хотів я сказати про те, що ми бачимо дуже часто, коли команда поступається наприкінці матчу у 2 шайби або навіть в 3, і вже змінює голкіпера на 6-го польового гравця, тоді або дуже часто, як ми знаємо, пропускає у порожні ворота. Це колектив, який випускає 6 польових гравців і залишає ворота пустими. Або все-таки вдається зрівняти рахунок. Не здивуюся, якщо сьогодні тренер україночки Артем Євсейчик вдасться до такої практики, змінить Ірину Заїченко на 6-го польового гравця. Ми побачимо порожні ворота і, можливо, побачимо ще одну шайбу. Вже в який бік, в які ворота, чи то в дніпровські, чи то в київські, залишається питання. Але грати хвилину 45 секунд. Одна шайба переваги Королев Дніпра, 4-3 рахунок. Ось контратака, знову грають на Семенець, тому що бачать, що вона веде команду за собою. Піде Семенець. Знову 24-й номер із шайбою. Ці останні хвилини Ольга Семенець найчастіше із шайбою в стадії україночки. Перехоплення Бобровських, шайбу втрачає в середній зоні, Аліка. Кудок по воротах. Ні, це була Карина Валікова, 11-й номер гравець україночки, яка зробила рахунок 4-2. Завдавала потужного китка і в площину воріт, але ж впоралася Огаркова. Що ми можемо сказати? Можливо, зарано розслабилися, можливо, зарано повірили в успіх Королеви Дніпра у першому матчі, виграючи по ходу рахунком 4-0. Але ж ми бачимо, що київський колектив не приїхав сюди відбивати номер. Команда не здобула жодної перемоги у першому стартовому матчі чемпіонату, в стартовому турі, перепрошую, чемпіонату, але ж зараз поступається 3-4 порожні ворота україночки, про те, що ми говорили, зараз або пане кажуть, або про... На такий ризик ідуть у тренерському штабі київської команди. 26,8 грати, вкидання в зоні Королев Дніпра. Максимальна увага, друзі. Максимальна увага на ці заключні секунди. Ще раз хочу нагадати, порожні ворота у україночці. Забарна шайбою за воротами. Дає передачу, але там нема нікого, хто б зміг би кинути поворота. Божевільний момент, просто неймовірний. Рахунок зрівняно, і це автогол. Це автогол. Зараховує шайбу Артем Поспєлов. Намагалась рукавичкою впіймати перед власними воротами Єлизавета Улькова цю шайбу, але замість того, щоб її впіймати, шайба рикошетить від рукавички і залітає у ворота Королев Дніпра. Два
Давайте подивимось повтор. Зараз. Ось кидок ми бачимо, і рукавичкою намагається впіймати, і від рукавички шайба залітає у ворота. Ну, арбітр головний Артем Поспілов чітко показав, що шайба зарахована жестом. У нас... Скати, хай, що ми можемо повтор показати. У нас невеличка пауза, 8 секунд до завершення основного часу матчу. Арбітр не зараховує шайбу у ворота Королев Дніпра. Таким чином у нас немає неймовірного камбеку. Порадилися арбітри і вирішили все-таки не зараховувати. Хоча спочатку арбітр Артем Поспілов показав, що рахунок стає 4-4. Все. Максимально цікавий поєдинок, епічний за своїми емоціями. Королева Дніпра Україночка завершується мінімальною перемогою команди господар Королева Дніпра. 4-3, такий рахунок. Остання шайба Україночки була відмінена, вдалося дівчатам. Вдалося київській дружині все-таки з 0-4 повернути цю гру і зрівняти рахунок, але четверта шайба, на жаль, для київських вболівальників такого не була через те, що гра була за високо піднятою ключкою. Але від цього, я думаю, не програли ми з вами, усі пересічні вболівальники, хто дивився цей матч. Ми стали свідками у першому вже двобої між командами такої видовищної, безкомпромісної боротьби. І я думаю, що це тільки починається. Завтра, у суботу, післязавтра, в неділю ми продовжимо для вас спостерігати наживо матчі третього туру чемпіонату. А зараз залишається подякувати колегам за роботу, Миколі Бузенко, зокрема, подякувати вам, шановні уболівальники, за те, що були протягом цього часу з вами. Для вас працював Олександр Хрищенко. До зустрічі завтра. Любіть коте, бо це чудова гра.